Ситуація в Рубіжному наразі складна, але контрольована. Контрольована нашими силами, силами нашої бригади та переданими підрозділами. Противник намагається просунутися вглиб Рубіжного, але наразі його нічого не виходить. Всі його атаки захлинаються їхніми 200-ми, 300-ми. Наша арта працює, наша піхота працює. Все як має бути. Противника немає жодних шансів на будь-який успіх, я вважаю. Рубіжне виглядає зараз зруйнованим, напевно, на відсотків, не знаю, 60-70, там можна знімати фільми про кінець світу. Ворог стріляє абсолютно по всій інфраструктурі, незалежно від того, знаходяться там наші сили, знаходяться там цивільні особи, взагалі, ну, неважливо. І можливо, напевно, нанести якомога більше якихось зруйнувань. От, я не знаю, напевно, вони від цього отримують якесь задоволення. Ну, звісно, страшно. Страх, я думаю, є у всіх, страх є у мене, але також є думки про, якщо ми відступимо, те, що може бути, якщо вони зайдуть до мене в місто. І оце от завжди всередині така боротьба з самим собою. Тобі страшно, але в той же момент ти не можеш нічого зробити, крім того, як тримати позиції, крім того, як стріляти у відповідь, крім того, як знищувати їх. Іншого вибору немає. А страшно, страшно всім. Ми маємо триматися до останнього. Там, де можемо триматись, маємо триматись. Там, де можемо наступати, маємо наступати. Обов'язково. Звісно, я оператор «Джевелін». І можу сказати, що це дуже ефективна зброя проти танків супротивника. Горить дуже гарно, не залишає їм ніяких шансів. В один прекрасний момент у нас з'явилися джевелін, противник про це не знав. Я прийшов на позицію до хлопців, вони мені розповіли, що минулого дня їх кошмарив танк. Називається «Був проход і нету проходу». Робота танчика. Хоп. Раз проход завалили, два проход завалили. З тої позиції показали мені, звідки кошмарив той їх танк. Я взяв джевелін. Сталося так, що танк, коли я на нього звівся, танк починав маневр і заїжджав за будівлю вже. І в момент цього я здійснив пуск ракети. Ну це було дуже круто, я не знаю, це такий взрив просто емоцій. Тобто вони стільки завдавали нам проблем, ці танки, а тут мені сказали, що я попав. Всі люди, навіть які на інших участках фронту, дізнавшись про те, що танк горить і що в нас є джевелін, це всіх дуже мотивує, дуже, дуже сильно всіх радує. Інформація Росії про так зване визволення Рубіжного, як виявилось, фейк. Про це заявив голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Нагадав, що ворог вже не вперше бреше про Рубіжне. Ну, це перш за все, я вважаю, якась інформаційна атака. Ворог видає бажане за дійсне. Йому б дуже хотілося показати хоч якісь результати, що вони кудись просунулись, щось взяли.
тому що їхні люди гинуть кожен день, техніка їхня горить і нормально горить, а результатів немає ніяких. Тому нічого не залишається, крім того, як нагло брехати і розказувати про якісь успіхи. Тобто вони штурмують, для штурму в них сил вистачає, але в них не вистачає, напевно, навиків, не вистачає якоїсь мотивації. Я не знаю, чого їм не вистачає. Не вистачає, напевно, здорового глузду, по-перше. Я не знаю, за що вони йдуть в бій, за що вони помирають, тому що ну, нам є за що помирати. Ні, я не знаю. Дуже багато в нас було втрат, дуже багато наших хлопців полягло в цій війні. І хотілося б уже от на даному етапі просто завершити цей конфлікт нашою перемогою, і щоб ми мали змогу нормально відбудовувати нашу незалежну державу. Без руського міра, без російських політичних партій. От, якось так. Але перемога буде однозначно за нами, тому що пацани настільки заряжені на перемогу, тут немає іншого вибору. Або просто нас всіх, українську націю, зітруть з карти України повністю і заселять якимось з Сибірі. Або ми переможемо. Ну, не або, а ми переможемо обов'язково. Я за день до того, як ми заїхали сюди на схід, я одружився. Моя дружина з Луганської області. І її батьки, родичі знаходяться зараз на окупованих територіях. І вони підтримують Україну, підтримують мене і дуже чекають того моменту, коли ми звільнимо ті населені пункти, в яких вони знаходяться. Перемога за нами, все буде Україна.